20 колективів та солістів з різних церков виконували композиції для містян, вітаючи їх з Великоднем. Валерій Щербина, пастор, розповідає, репертуар, який виконував під час концерту, довго не обирав. Він доволі красномовний. Війна, війна несе всім смерть, і погибають люди в цьому хаосі. І я спою, наверно. Я заспіваю сьогодні, мабуть, найактуальнішу пісню, яка називається «Мир». Приймати мир в серце і розповсюджувати цей мир аж туди, на схід України, аби все це зло, котре прийшло в Україну, аби воно ще швидше звідти пішло, аби в Україні був мир. Серед учасників концерту – і Зінаїда Скворцова. Жінка – одна з солісток хору. Розповідає, приїхали з Нової Одеси, аби привітати містян з цим чудовим святом та подарувати їм гарний настрій. Чоловік 40 в хорі. Чоловік 40 у хорі. Будемо співати «Сотвори обитель» і «Звершилось». Хотіли щось яскраве, святкове, і саме тому ми і обрали ці пісні дуже швидко. Я Господь сотворив глибини морей, небеса на ковер розділив, могущество моє. А ось містяни у захваті від концерту і не нехтують на компліменти виконавцям. Хороші емоції. Гарні емоції, святковий настрій. А тобі все сподобалось? Да. Всі нравятся голоса. Всі подобаються голоси, всі. Абсолютно, це просто така благодать. Я не знаю, це особисто для мене. Концерт дуже гарний. Концерт дуже гарний, дуже професійно, дуже музично, все добре. Артистично. Ну, я би сказав, що дівчина, ну, нормально виступає. Ми тільки прийшли, ну, тому я думаю, ще й голос шикарний взагалі. Ну, я думаю, хорошо, дуже добре. А поки дорослі насолоджувались концертом, для малечі, аби вона не нудьгувала, влаштували квест та різні конкурси, за які діти отримали пам'ятні подарунки. А ввечері для молоді сучасні колективи виконували на сцені відомі хіти. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.